Гур інформує, окупанти ставлять під загрозу безпечну роботу Запорізької АЕС. На Запорізькій АЕС склалася критична ситуація щодо забезпечення стабільної та безпечної роботи станції. Практично відсутні запчастини та витратні матеріали. Під час захоплення станції один зі снарядів, випущених окупантами, розірвався поблизу одного з енергоблоків. Наслідок цього стався витік оливи. Пошкодження вдалося відремонтувати, але персонал був змушений залити в контур відпрацьовану оливу. Наразі робота на станції ведеться вахтовим методом. Тривалість вахти складає один тиждень. Особовий склад окупаційних військ залучений в охороні об'єкта, розміщений в основному в готелі Україна та в приміщеннях профілакторію станції. Також військові займають квартири евакуйованих громадян. На станції діє суворий пропускний режим. У кожній чергової зміни вилучають практично всі особисті речі, особливо телефони. Керівництво море станції вивчається можливість її під'єднання до енергосистеми РФ. Утім, через технічні причини це поки що технічно неможливо.